9 жовтня в ефірі «Деталі» у студії Лейла Басова. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. Побили таксиста та викрали автівку. У Дніпрі цієї ночі невідомі напали на водія. Сталося це близько другої прямо на стоянці біля супермаркету на вулиці Передовій. Невідомі вдерлись до автомобіля, наділи шоферу на голову пакет, побили та вивезли за місто. Там у чоловіка забрали гроші, телефон і поїхали геть на його ж машині. Постраждалий звернувся до поліції. Він передав інформацію про те, на якому автомобілі ці ймовірні злочинці зникли. Ця інформація була передана в радіоефір, і невдовзі в місті на вулиці Надії Олексєєнко побачили цей автомобіль. Під час спілкування, перевірки документів, водій несподівано почав рух і почав тікати від поліції. У місті оголосили план перехоплення. Поліцейські розшукали авто і переслідували злочинця. Той встиг викинути з машини пістолет, щоб зупинити утікача. Патрульні стріляли по колесах. Невдовзі автівку заблокували і затримали водія. Зараз правоохоронці з'ясовують обставини подій та розшукують інших нападників. Впала з мосту і загинула. У Марганці потонула 9-річна дитина. Інцидент стався поблизу вулиці Залізничної. Дівчинка гуляла на переправі разом з подругою, коли зірвалась вниз та зникла під водою. На місце відразу приїхали рятувальники. Дитину знайшли вже без ознак життя. У Мечникова рятують пораненого бійця. Його доставили вночі військовим гелікоптером з Маріуполя. 33-річний Ростислав, командир роти інженерного забезпечення, поранення дістав у районі села Водяного. До лікарні чоловіка привезли вкрай важкому стані. У нього мінно-вибухова травма обличчя, осколкові ураження та опіки тіла. Першу допомогу надавали військові лікарі у Маріуполі. Двічі діагностували клінічну смерть та медикам вдалося завести його серце. Боєць у комі на штучній вентиляції. Ми зазвичай дуже забобонні лікарі і не даємо прогнозів у таких вкрай тяжких випадках. Але нам зазвичай вдається, що називається, забирати у смерті і більш тяжких поранень. Так що в нас є всі надії на те, що нам вдасться і врятувати йому життя, і потім ще й успішно його відновити. У Дніпрі вночі горіла 9-та міська лікарня. Пожежа сталася близько 3-ї години ранку. На місце викликали рятувальників, ті встановили – зайнялось в приймальному відділенні. Вогонь знищив шафу з інвентарем та пошкодив стелю. Через сильне задимлення пацієнтів евакуювали і перевели до іншого відділення. Минулось без постраждалих, обставини пожежі з'ясовують. Заборонити імпорт російської електроенергії – така петиція з'явилась на сайті президента. За останні 4 роки Україна не купила жодного кремлівського кіловата. Робити це за двосторонніми контрактами було заборонено. Тож, що змінилось? А найголовніше – хто все це змінив? Деталі в сюжеті. Заборонити імпорт електричної енергії з Росії, який став можливим завдяки народному депутату України Андрію Герусу. Така петиція з'явилася на сайті президента. Автор – енергетичний експерт Олександр Трохимець. Що стосується 8-ї правки Геруса, вона була, на мою думку, як юриста, внесена з грубими порушеннями не тільки регламенту як процедури, а й тих домовленостей, які Україна вистраждала і зараз відстоює протягом останніх 5 років, які втілені в угоді Україна з ЄС. Ту саму поправку вніс Андрій Герус, голова профільного парламентського комітету, майже вночі до законопроєкту про використання ядерної енергії. Зненацька в ніч перед розглядом в другому читанні якимось чином голова комітету пан Герус вніс поправку і, власне, пролобіював купівлю дешевшої електроенергії в Російської Федерації саме компанією Ігоря Коломойського. Перші 100 мегаватів за Поребрика купила компанія United Energy. Вона з групи «Приват», інформує онлайн-портал «Юросіб України» «Юконтрол». Що гроші приватного підприємства пішли до країни-агресора, сам пан Герус заперечує. Двосторонні контракти не працюють, навіть їх технічно ніхто би не встиг домовитися. Тим часом в «Укренерго» підтвердили, електроенергію з Росії за двосторонніми контрактами дійсно імпортують. Співпраця з країнами, що не входять до Європейського енергетичного товариства, відновлена. Підтверджує це і президент Білорусі.
Серьезные предпосылки для взаимовыгодного сотрудничества создает открытие украинского рынка электроэнергии. Мы уже заключили ряд коммерческих контрактов на ее поставки в Украину. А с запуском белорусской АЭС в 2020 году нам будет очень интересен опыт работы украинской атомной энергетики. Российская Федерация строит на территории Беларуси Островецкую атомную электростанцию. Она запустится в следующем году. Российская Федерация, она предпринимала попытки найти рынки сбыта в Польше, в Литве. Литва вообще закон приняла о том, что Островецкая АЭС представляет угрозу национальной безопасности Литвы. Они отказались покупать. Поляки тоже отказались. И вдруг тут приходим мы. Но где логика вообще? Это угроза энергетической и национальной безопасности. Енергокапітуляція. Так експерти охрестили ідею купувати російське чи не єдиним виходом, вважають втручання президента. Підписанти петиції просять подати до Верховної Ради невідкладний законопроєкт, який заборонить комерційний імпорт електроенергії з Росії. Надто небезпечно віддавати енергетичний важіль у руки Кремля. Олена Кузьменко, Віра Свердлик, Олександр Давиденко. Деталі. Розслідувати, як Україна почала закупівлю російської електроенергії, закликав Олег Ляшко. Лідер радикальної партії переконаний, це зажене країну в нову залежність. Мовляв, Росія спочатку постачатиме електрику задешево, чим зробить українську енергетичну галузь неконкурентною, та знищить нашу генерацію. А потім значно підвищить ціни та знову використає енергетичне питання як важіль політичного тиску. На думку Ляшка, потрібно створити тимчасову слідчу комісію Верховної Ради та з'ясувати, як внесли цю поправку до закону. Голова комітету з паливно-енергетичного комплексу провів поправку і дозволив росіянам продавати в Україну свою електроенергію. Фактично скасував санкції проти Росії. Це зрада, коли скасовані санкції і торгують з окупантами. І Служба безпеки України зобов'язана порушити кримінальну справу проти Геруса за державну зраду і розібратися, звідки взялося це. А у нас це всі новини у випуску. Наступний о 18:30. Більше інформації, те, що залишилось за кадром, шукайте на нашій сторінці в Instagram та в Telegram-каналі. До зустрічі в ефірі.